Вечір добрий, маємо п'ятницю і такі новини. Батальйон «Вінниця» знову на схід. Гепард проти помічника депутата – хто кого? У облдержадміністрації – кадрова перетрубація. Дезертири чи герої? До Вінниці з Новоазовська прибули 75 солдат 9-го батальйону територіальної оборони. Бійці кажуть, 24 серпня їхній блокпост був обстріляний із танків та градів. Два дні силовики з автоматами у руках тримали оборону і просили про допомогу. Кажуть, останньої так і не дочекались, а тому були вимушені відступити до Маріуполя. Та за словами солдат, звідти їх вигнав командир роти, бо не змогли втримати свої позиції. Що тепер буде з хлопцями? Дивіться далі у сюжеті. Під обласним воєнкоматом людно. Рідні та близькі оваціями зустрічають солдат 9-го батальйону територіальної оборони. Герої! Герої! Вони приїхали вимагати від керівництва воєнкомату негайної ротації своїх хлопців. Кажуть, в Новоазовську два дні тримали оборону блокпосту. Їх обстрілювали з танків, гаубиць і градів. Та переконують, вони не відступили. Проти важкої техніки йшли з автоматами і просили про підмогу. Остання, за словами солдатів, так і не надійшла. Кинули з-під танків, нас не вивез ніхто. Ми виходили самі. День, жара, без води, без нічого. І сходу нас кинули під гаубиць. Ми тут всі, ми чудом, дивом вижили. Я був під всіма обстрілами, всі мої хлопці були. Ніхто не злякався, ні разу не відступив. Сиділи там, витягували офіцерів ранених. З автоматом, проти града, пушки, гаубиць. Міномети, танки йшли. Хлопці кажуть, про вторгнення колони важкої техніки вони доповідали командирам, але їм наче не вірили. Прийняли танковий бой з автоматами. Ми три рази стріляли по нього з РПГ, ми йому нічого не могли зробити. В нього була настільки сильна броня. Ми вечором рано докладали, що кордон перейшли російські танки. Нам він не вірив. Вечором речник РНБО Лисенко передавав, що танків немає в Новоазовську, хоча ми рано долажували, що танки перейшли 25 числа. У їхніх військових квитках кульковою ручкою написано «Трус». Кажуть, це робота командира роти. Нарікають через те, що не змогли стримати атаку блокпосту і були вимушені відступити. Їх просто вигнали. Бачите, що написано? Я пережив там всі обстріли. Мій особовий склад, всі живі вийшли, всі. До солдат керівництво військомату таки вийшло і попросили прийти наступного дня. У відповідь обурений натовп вирішив взяти військомат штурмом. Вимагають негайної ротації. Паніка була з командиром батальйону, тільки що розмовляв. Він каже, запитайте їх, чому вони тут, а ми там знаходимося. От тільки що командир батальйону мене запитав. Тому я шерстом кажу, для того, щоб ми закінчили година-півтори, я провожу бесіди, вручаю приписи, і вони далі вибувають. Все. Та керівництво військомату і досі не розуміє, чому приїхали ці хлопці. Напередодні керівник центру автоматизованих засобів відзвітував перед журналістами, що підмога 9-му батальйону відправлена. Батальйон знаходиться на рубежі виконання бойового завдання. Знаходиться там, тяжова техніка, тяжова зброя туди прибула. Дві години суперечок і солдат особисто приймає воєнком. У кожного бере приписне і відмічає у ньому відпустку. Тимчасову. Про ротацію решти батальйону – ні слова. Тим часом 120 бійців зведеного батальйону «Вінниця» сьогодні вирушили на схід. Основне їхнє завдання – охорона громадського порядку в звільнених від сепаратистів районах. За словами головного міліціанта області Олега Школьного, хлопці забезпечені всім необхідним. Скільки саме перебуватимуть правоохоронці на сході, поки ніхто не говорить, як, власне, і про місце, куди саме вирушає колона. Велика кількість працівників, які вже мають досвід віднесення служби в зоні проведення бойових дій. Тому я думаю, що все буде нормально. Загін справиться своєю завданням з честю. Ну, я думаю, ніяких проблем у загону нашого не буде. Мусимо виконувати обов'язок перед батьківщиною, перед громадськістю. Рідним хай чекають, вернемося. Все буде добре, так. Да. Думаємо, здолаємо ворога. Їдемо з бойовим натхненням. Думаю, таким самим повернемося. І ще один скандал. Цього разу під час сесії міської ради. Поки депутати розглядали питання порядку денного, у холі мерії били помічника Людмили Щербаківської. Принаймні, так заявив сам Януарій Шостак. А ще його принизили, плюнувши в обличчя. Усі подробиці із місця далі у сюжеті.
З самого ранку у холі міськради метушня. Помічник депутата облради Людмили Щербаківської з мегафоном з'ясовує стосунки з гепардівцями. Мовляв, вони не пустили його на сесію міськради та ще й принизили і побили. Тітушки Володимира Борисовича от, в формі, яким виділила міська рада 2 мільйони гривень з наших податків, почали мене в приміщенні міської ради на мене плювати і бити ногами. Представники спецзагону говорять, помічника депутата не чіпали, а за наклеп на них написали заяву до міліції. Не знаю, чому він подумав, що це ми, я не можу сказати. Може, в нього якісь є особиста вражда до нас, чи якісь зведення особисте, що не можу на це нічого сказати. Но ми ніякої причетності до цього випадку не маємо. Всі це происходяще підтверджує відеофіксація, яка проводиться в даній будівлі. Активіст також написав заяву про напад, а свій прихід до мерії пояснив дорученням лідерки обласної батьківщини Людмили Щербаківської. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Вінницька обласна організація, звернулася до Арсенія Петровича про те, щоб Володимир Борисович зняв повноваження міського голови. В цей час в залі засідань депутати розпочали сесію. На її завершення виконуючи обов'язки міського голови зробив заяву щодо спекуляції окремих поліцил на тему так званих вінницьких межигірь. Проводяться якісь екскурсії під прапорами свободи, батьківщини. Я розумію ці мотиви. Міська влада відкрита. І що я, що заступники міського голови готові запросити журналістів, рейтингових, поважних видань до себе додому, до себе в кабінет і просто розповісти, як хто живе. Я пропоную, щоб, якщо ми вже такі всі чесні і прозорі, то щоб саме ці політичні сили почали з себе і показали, де вони живуть, які податки вони платять. По завершенні сесії в комісії з питань законності нам пояснили, чому вибори мера у Вінниці не оголошують. Заяву про дострокове припинення повноважень міського голови Володимир Гройсман написав ще 28 лютого. Напередодні Верховна Рада затвердила склад уряду. Але вінницькі депутати це питання ще не розглядали. Вже вдруге звернулись до профільного комітету за роз'ясненнями, коли повинні відбутись позачергові вибори мера. Якщо зараз наше повторне звернення комісії до профільного комітету Верховної Ради не дасть нам відповіді на питання, чи приймати нам це рішення, чи не приймати, воно прийняте не буде. Якщо комітет Верховної Ради профільний набереться мужності і напише нам, що приймайте, ми приймемо це рішення і нехай Верховна Рада надалі вирішує це питання. Попередньо ж підрахували, позачергова кампанія обійдеться приблизно у 4 мільйони гривень. Фінансувати її за законом мають з міського бюджету. Що ж до заяви активіста про те, що колишній мер і досі отримує зарплату у Вінниці, юристи категоричні. З моменту подачі заяви йому нічого не платять. Вадим Потатуйв, Літвінцев, телеканал «Віта». Тим часом у Вінницькій держадміністрації кадрова революція. І трохи більше місяця тому розпочав губернатор Анатолій Олійник. Він змінив керівників кількох департаментів та підвідомчих структур, не зглянувся і на заступників. Першу відправив відставку Людмилу Щербаківську, а на початку цього тижня і Олександра Юника. Сьогодні ж, ще до офіційного початку робочого дня, представив тих, хто тепер увійде до найближчого оточення. Першим заступником Анатолія Олійника став Андрій Гишко. В його компетенції, фінанси та економіка. А от Ігор Івасюк, окрім того, що відповідатиме за весь гуманітарний блок, залишається директором департаменту науки та освіти Вінницької ОДА. Таке рішення губернатор пояснив необхідністю економити бюджетні кошти. Завершити кадрову перетрубацію пообіцяв найближчі дні. Мені здається, що ці кроки, кадрові рішення посилять сьогодні і апарат, і департаменти облдержадміністрації. Тому що мені за цей період вдалося в певній мірі вникнути глибше, подивитися, як воно працюється. Повірте, от чесно кажу, деякі питання навіть на рівні району вирішуються оперативніше, чим от тут уже в області ця бюрократична машина поки розхитається, поки десь там хтось візьме на себе якусь відповідальність. Такі новини маємо, та це ще не все. Наш випуск продовжується. Залишайтеся із нами. Далі говоримо на таке теми. Три життя забрала ДТП у Бершицькому районі. Передвиборчий сезон оголошено відкритим. По чому нині шкільні збори?
людей загинуло та ще двоє в лікарні. Ось такі наслідки аварії, яка сталася в Бершицькому районі. Між населеними пунктами Флорино та Лісниче водій Ниви не впорався із керуванням, злетів з дороги та врізався у дерево. У машині, крім нього, було четверо пасажирів. Удар був такої сили, що на місці загинула донька кермувальника та його 11-річна онука. Сам водій помер у лікарні. У дружини загиблого відкриті переломи обох ніг, ще один онук відбувся незначними травмами. Попередня причина аварії – різке погіршення самопочуття водія. Відомості про дорожньо-транспортну пригоду внесені слідчим управління ОМВС Вінницької області до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286. На даний час триває розслідування. В Україні другий день, як стартувала передвиборча кампанія. 26 жовтня українці позачергово обиратимуть депутатів Верховної Ради. Перегони цьогоріч коротші. Замість 90 днів триватимуть лише 60 і стануть платникам податків у копієчку. За попередніми підрахунками, вибори до парламенту 2014 потягнуть на майже мільярд гривень. Добрий день. Непрошлая погода, как мы опять с вами занимаемся выборами. Три місяці минуло після фіналу президентської кампанії. Голова обласного комітету виборців Владислав Телень вже роз'яснює особливості голосування на парламентській. Народних депутатів обиратимуть за змішаною системою. Половину складу за списками, половину по мажоритарці. Прохідний бар'єр для політичних партій традиційний – 3%. Обіцяна президентом пропорційна система з відкритими списками не знайшла підтримки у нинішнього складу Верховної Ради. Тому діючим залишається закон про вибори 2012 року. Цей закон, скажімо, не відражає действующую конституцию Украины, он противоречит ей, поскольку по действующей конституции у нас теперь избирательная система пропорциональная, и все 450 депутатов должны избираться по спискам партийным. Чи не найбільшою проблемою для ЦВК є організація виборів на території Криму та у зоні АТО. Для цього вже розробляється механізм, коли мешканці цих територій зможуть голосувати у сусідніх областях. Тобто, що ближче всього к Криму? Херсон. Вполне може бути, що кримчане, те, хто має ще українські паспорта, стали гражданами, хочуть приймати участь у виборах, можуть голосувати в Херсонській області. Точно так же Донецьк, Луганськ, там кому ближе куди, кому-то може ближе буде Дніпропетровську, кому-то буде ближе Запорожська область. В принципі, це як ідея. Понятно, вона ще поки не стала формою закону, але ідея така є. Віддати свій голос зможуть і переселенці з півострова та Сходу. Для цього їм достатньо звернутися з відповідними заявами до відділу ведення Державного реєстру виборців за місцем нинішнього проживання. Там наголошують, головне не затягувати. В останній день це буде зробити важко. При собі мати обов'язково паспорт. Паспорт громадянина України. Якщо хтось з переселенців втратив під час переїзду свій паспорт, він має терміново звернутися до Державної міграційної служби, щоб поновити паспорт. І тільки з паспортом потім до нас приходити. Фахівці передбачають, у жовтневих виборах візьме участь до 75% українців. Наскільки чесною та прозорою буде кампанія, поки не береться прогнозувати ніхто. Кажуть, все залежить від ситуації на Сході. Олена Рибницька, Євген Кришталь, новини телеканал «Віта». Ну а кінець серпня для батьків та магазинів дитячого одягу і канцтоварів – то гаряча пора. До школи все ближче, а ціни все вищі. Але цих витрат батькам школярів не оминути. Оскільки ж обійдеться цьогорічне 1 вересня, дізнавалася Тетяна Орлова. Шестикласниця Марина разом з мамою збиратись до школи почали наприкінці серпня. Мама каже, раніше ніяк, бо донька швидко росте. Уже купили сарафан, спідницю, взуття та верхній одяг. Витратили близько 1500 гривень. Ми вибираємо, щоб натуральне, щоб воно краще було. Менше його купити, там, не дві, а одну, але щоб воно було більш якісне. Фахівці кажуть, натуральною вважається тканина, у якій до 40% синтетичних волокон. Вона краще виглядає, не мнеться та довше служить. Якщо вона буде повністю вовняна, вона буде кусуча. Дітки дуже не люблять, коли тканинка кусуча. А от для Маринки головне, аби одяг був молодіжний та їй пасував. На 1 вересня вибрала собі блузу із жабо. Дівчинка впевнена, вона гарно підійде під сарафан. Мама схвалила. Хоча зізнаються, смаки співпадають нечасто. Та в них вже якесь нове представлення, в них представлення нове про свою моду якусь таку. Мені подобається одне, їй подобається інше, тому ходимо разом. Я сама не можу її купити. Я її хочу своє купити. Мама, це вже устарівше взагалі. Ти вже не розумієш. Не дуже довгі спідниці і сарафани. Більш блузки такі з галстуками зараз модні і більш з якимись візерунками.
Комплект для дівчинки – сарафан, спідниця, піджак та блуза – батькам обійдеться в середньому 1500 гривень. Якщо хлопчики піджаки, штанці, штанців треба дві пари. Гольфіків, сорочечок треба 2-3 одинички. А дівчаткам так само треба, якщо сарафан, спідничка і піджачок. І треба знову ж блузочку одну-дві пари і гольфік теж таким самим чином треба пару одиниць. Тому мені здається, ми тут однаково. Продавці кажуть, батьки часто цікавляться речами українського виробництва, однак швидше розкуповують одяг, виготовлений в Китаї. Якістю вітчизняному він не поступається, але дешевший. На гривень 200 він дешевше виходить. Якщо костюм такий виходить у нас 600-700, а ну давайте будемо дивитися, виходить 845 гривень, то китайський костюм коштував 650 гривень до 700 гривень. Чималу суму доведеться викласти і за канцелярське приладдя. Найбільше, кажуть продавці, зараз купують ручки, олівці, гумки, пенал та зошити із однієї серії. Тренд цього сезону – для дівчаток Monster High, для хлопчиків – літачки. І батьки купують те, що хочуть діти, тому що це зараз актуально, популярно. Вони приходять до школи, показують щось, вже діляться. Найголовніше для школяра – рюкзак. Учні старших класів носять сумку через плече, а от першачкам батьки обирають наплічники із твердою спинкою. Цей портфельчик коштує 390 гривень, тобто ортопедичний десь буде коштувати 1000-1100 і вище. Ну, я кажу, зараз не кожні батьки собі можуть дозволити. Кожна сім'я хоче для своєї дитини найкращого. Хтось має можливість витрачати тисячі гривень, інші шукають знижки та акції, аби хоч трохи зекономити. Мовляв, головне, що у дитини в голові, а не за плечима. Тетяна Орлова, Євген Кришталь, телеканал «Віта». Ось такими подіями завершуємо робочу частину тижня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам мирних вихідних. Вірю, ми переможемо. І, звичайно, побачимося вже у понеділок о 19-й, як завжди, на телеканалі «Віта». Говоримо лише про актуальне. Зараз кілька слів про погоду на суботу. На день завтрашній синоптики прогнозують у Вінниці та області мінливу хмарність без істотних опадів. Вітер буде південний 5-10 метрів за секунду. Вночі повітря прогріється до 10-15 градусів, в день 19-22 з позначкою плюс.